Франція завдасть авіаудару по сирійських урядових військах, якщо буде доведено, що Асад застосовує хімічну зброю проти цивільного населення, заявив французький президент Еммануель Макрон. Поки що, наголосив Макрон, у французьких збройних сил немає переконливих доказів. Нагадую, минулої суботи сили Асада за підтримки Росії та Ірану завдали авіаударів по повстанцях у Східній Гуті і провінції Дліб. Загинуло 245 мирних жителів і ще 85 поранені.